Розпочніть сезон літнього відпочинку в заміському туристично-розважальному комплексі «Сонячна долина». Це чудовий заміський комплекс для сімейного чи корпоративного відпочинку. Це європейський сервіс, демократичні ціни та відмінна якість послуг. Це поєднання спокійного відпочинку і активних розваг для дорослих та дітей. Це мальовнича природа лісу, дзеркальна гладь озера та чудові краєвиди. Це яскраві емоції, незабутні враження та бажання повертатися сюди знову і знову. Ласкаво просимо до Сонячної долини!